Дніпровські легкоатлети – одні з найкращих в Україні. На юнацькому чемпіонаті України в Івано-Франківську наші спортсмени перемогли в кількох видах легкоатлетичної програми. Особливо відзначились юні метальники ядра і диску. Вони привезли додому 5 медалей різного гатунку. Із героями змагань поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Беруть у руки снаряди і йдуть на стадіон. З цього щодня розпочинається їхнє тренування. У сектор для метання входить 13-річний Данило Батарчук. Вмілий розмах і диск летить на багато метрів. Зараз спортсмен у гарній спортивній формі. На чемпіонаті України він показав кращий результат серед учасників. Данило метнув диск на 47 метрів і 98 сантиметрів. Те, що він переміг, відчув вже після другої спроби, каже метальник. Все легко пішло у мене. Я почував, що полетіло далеко. Як-то таке відчуття було змішане. І вроді хорошо, а вроді хотілося ще краще зробити. Получаю це якесь удовольствие, що старався, труд показав себе. Тобто трудився, і воно і показалось, що став чемпіоном. Одним метром поступився чемпіону його одноклубник Станіслав Олійник. Він метнув диск на 46 метрів 98 сантиметрів. Спортсмен засмутився, срібна медаль його не потішила. Зізнається, для перемоги не вистачило тренувального досвіду. Не дуже вдачно, тому що у мене були всі шанси зайняти перше місце. Тем более мы тренируемся у одного тренера. У меня просто был очень долгий перерыв в тренировках, и я не смог набрать тренировочный опыт. А це посміхається 14-річна Кирина Враменко. На змаганнях в Івано-Франківську дівчина покращила свій особистий результат на 5 метрів. Цього було достатньо, аби завоювати золоту медаль. Втім, каже спортсменка, на цьому не зупинятиметься. Я тоді боялась, а зараз прийшла нормально. Зайшла, метнула і все, стала першою. Я тренуюсь... КМС выполнить. Ну, у нас с тренерами договор есть за мастера и за международника. Ну, это будет не скоро. Ну, буду стараться. Дві бронзи за метання диску і ядра в активі дніпрянки Марії Пономаренко. На кожному тренуванні вона наполегливо відточує техніку. Це найголовніше у метанні, розкриває секрети спортсменка. Легше делать, і випуск хороший должен бути. Тобто все упирається в концовку. То есть поворот должен уходить в концовку, то есть это набирание скорости и ускорение под конец. У рідній спортшколі номер 3 дніпровські метальники тренуються і на стадіоні, і в тренажерному залі. Так, спортсмени наполегливо готуються до наступних стартів, розповідає тренерка Лариса Лапа. Будемо над технікою працювати, нам треба вимітатися, тому що ми довго час були в таких тренувальних залі умовах, а зараз нам треба вимітатися, щоб улучшити наші результати в метанні. Незабаром у наших спортсменів наступні старти. З 3 по 5 липня у Львові пройде чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків старшого віку. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».